Село Грузевиця всього за 3 кілометри від Хмельницького. У військовій частині А-30-13 зберігається величезний склад ракетного озброєння та боєприпасів. Саме він, за легендою рятувальників, загорівся. Локалізувати пожежу не вдалося, тож надзвичайники евакуйовують селян. Було проведення евакуації населення, було евакуйовано в населений пункт Чорний Острів близько 300 чоловік, які проживають на території, яка прилягає до військової частини. 300 осіб перевезли до Чорного острова, для решти розгорнули наметове містечко з польовою кухнею та зонами відпочинку. Такі навчання рятувальників підштовхнули організувати нещодавні події на Харківщині. У Балаклії сталася серія вибухів на складах боєприпасів. З міста вивезли понад 20 тисяч людей. Це необхідно проводити кожен раз навчання, бо треба до людей доводити, що можуть виникати ті чи інші обставини і події, і громада району повинна бути готова. Територія поблизу Грузевиці, окрім того, що там є військова частина, має ще й найбільші у районі поклади торфу. За задумом рятувальників, вони теж горіли, а це також небезпека для мешканців села. До тренувань поблизу Грузевиці залучили 28 надзвичайників. З навчаннями, кажуть, впоралися на четвірку. Вікторія Паламар для інформаційного випуску.